В нашому підрозділенні не було ні інструкторів, інструктори були наші, з-за границі нікого не було, ми тренувалися зі своїми інструкторами. A few moments later. На екран, посмотри. А, от це да. Це типа за границю ви питаєте? Це ми були в Германії. Hello, darkness, my old friend. Ждіть, кацапи, ми в путі, блядь. Доїхав. Доїхав, ось, може, буде.